Стус – откровенный враг советской власти. Он призывал меня вести агитацию и пропаганду вплоть до террора. Це провокатор, ми з ним не знайомі. Конкретнее. Что именно он говорил? Подсудимый говорил, что все средства против советской власти хороши. Та ми з ним навіть не знайомі. Обвинувачений, заспокойтеся. У вас є захисник, і всі свої протести робіть через нього. Товариш захисник, є питання до свідка? Ні, немає, товаришу суддя. Протестую, я відмовляюсь від захисника. Я відмовляюсь від будь-якого радянського адвоката. Я вимагаю адвоката міжнародної правової організації. Пропоную відхилити, оскільки це не передбачено радянським законодавством. Участь захисника в процесі вважаю обов'язковою, оскільки підсудний не має юридичної освіти. Я покладаюся на розгляд суду. Відвід захисника не задовольнює. Я вимагаю, щоб на судовому засіданні були присутні представники закордонної преси. Захисник, ви підтримуєте? На розгляд суду, товаришу суддя. Клопотання відхилено. До суду запрошується свідок Кириченко. Свідок Кириченко, дайте характеристику підсудному. Чи вважає Василь цей судовий процес законним? Не вважаю. Тоді я не буду говорити. У разі відмови ви будете притягнуті до кримінальної відповідальності. Я буду свідком на тому суді, де Василь Стус буде обвинувачувати. А ви сидіте на лаві підсудних. Свідок Коцюбинська, охарактеризуйте суду політичні погляди обвинуваченого. Демократичні і глибоко гуманні. А націоналізм його поглядам властивий? Не можна любити людство, якщо не любиш власну матір. Такий націоналізм властивий Василю. Ви знаєте, що вірші Стуса мають антирадянську спрямованість? Василь з болем сприймає потворності життя українців і прямо та гостро виступає проти них. Питань більше немає, товаришу суддя. Товаришу суддя, за законом я маю право ставити питання свідкові. Ставте. Чи відомо свідкові, щоб мене побив начальник слідчого ізолятору? Ось він. Невідомо, але я вірю Стусу. У захисту є докази? Ні, у захисту немає доказів. Свідок Коцюбинська вивільнений. Товариш суддя, дозвольте залишитися у залі суду. Не дозволяю. Залиште залу засідання. Обвинувачення викликає свідка Шарикова. Та й Шариков. Розкажіть суду, чим у вас агітував підсудимий? Стус показався мені подозрительним з самого начала. Слышал, он говорил, что украинцы хотят выйти из оккупации. А я с ним навіть ніколи словом не обмовився. Обвинувачений. Заспокойтесь. Обвинувачення більше немає питань до свідка. Слово надається захиснику обвинуваченого. Товариші судді, кваліфікацію дій підзахисного я вважаю вірною, але при винесенні вироку прошу врахувати обставини, які характеризують особу підсудного, його відношення до праці, його фізичний стан та стан здоров'я. Впевнений, що вирок суду буде обґрунтованим та справедливим. Іменем Української Радянської Соціалістичної Республіки 1980 року, жовтня 2-го дня, судова колегія по кримінальних справах Київського обласного суду в складі голови, народних засідателів, прессекретарі, з участю прокурора, внесла вирок Стуса Василя Семеновича на підставі статті 62 частини 1 Кримінального кодексу УРСР позбавити волі УВТК суворого режиму на 10 років і засланням на 5 років.
Судові стягнення на приїзд свідків на суд у сумі 2200 карбованців стягнути із засудженого Стуса. Суд закінчено. Потворець. Навіть слова останнього не дали сказати. Я не визнавав і не визнаю себе винним. До самої смерті я стоятиму на обороні правди від брехні. Підсудний на вихід. Чесних людей від убивць. Ісуса Христа від диявола. Я вимагаю розглянути на судовому засіданні. Чого стоїте? Злочин, скоєний КГБ, УРСР перед українським народом, перед його культурою, перед його дітьми. Я кажу на вихід. Я вимагаю судити КГБ УРСР як терористичну організацію. І ви не змиєте всієї вашої чорної кров'ю, поета, праведною кров'ю.